цими яскравими весняними днями, 26 квітня, щирі віншування приймав Дмитро Юрійович Кравчук із села Чорна Тиса на Рахівщині. І нагода була причудова. Його життєвий поріг переступив золотий ювілей. Свято знайшло продовження у нашій програмі. Доброго і коханого чоловіка, найдорожчого у світі люблячого батька, вітають із 50-річчям та передають низький уклін і слова любові дружина Ганна, син Дмитро, донька Мар'янка та вся родина. Свої побажання рідні передають наступними віршованими рядками. Щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині. Нехай обминають тебе болі і тривоги, хай стелиться довга життєва дорога, хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, множиться і удається. Здоров'я міцного, щастя без краю, усього найкращого тобі ми бажаємо. Хай Господь дарує надію і тепло, на довгі літа, на удачу і добро. Зі святом вас, шановний Дмитре Юрійовичу! Свого батька щастя несу в долонях, теплом його огорну, втому зніму зі скроней, схилю до нього небо, зірками шлях засію і розжену всі хмари. Я це зробить зумію від рідного порогу, від батьківської хати, від пісні і калини, душею ми багаті. Від рідного порогу, від батьківської хати, калини, душею ми багаті. Мрії його у дітях, а в душі тривога, ласки добра для тебе буду просити в Бога. Я твоя надія, я твоя тривога, сонцем усміхнуся на твоїх дорогах. Від рідного порогу, від батьківської хати, від пісні і калини, душею ми багаті. Хати, від пісні і калини, душею ми багаті.